Представники міської влади зібрались у депутатській кімнаті. Наголосили на тому, що ветеранські організації потрібно об'єднати. Мета і ціль цієї зустрічі – саме об'єднати всіх без виключення хлопців, які пройшли цю зону антитерористичної операції під одним прапором. Дуже велика є проблема в тому, що є розпорошеність багатьох ветеранських організацій і розпорошено це все по бюджету. І в тому є нагальна потреба створення єдиної програми підтримки ветеранів. Програма захисту та підтримки учасників АТО та операції Об'єднаних сил та їхніх родин у Полтаві передбачає забезпечення житлом, підтримка започаткування та розвитку бізнесу членів сімей полеглих бійців, створення та відкриття комунальної організації «Ветеранський простір», створення музею АТО, впровадження програм психологічної реабілітації та інше. Все, що розробили ветерани тут, співпадає з нашою програмою розвитку, яку ми привезли, яку ми розробили типово. Да? Тому що не можна говорити, що ця програма є прям таким рецептом для кожного міста і для кожної області, тому що ми почнемо з якихось вихідних даних, які є в кожній області, є різні. Це кількість ветеранів, це військові частини, які брали участь, це наявність пунктів постійної дислокації, це там число поранених, число віку, вид бізнесу, яким вони займаються. В Україні створюють заклади, хаби, де ветерани можуть отримати допомогу. Кожен проєкт із розвитку ветеранського простору адаптується до потреб області. Загальну програму розвитку ветеранів розробила команда громадської організації «Простір можливостей». Страх місцевої влади, коли вони бачать цю програму розвитку, що вона передбачає шалене якесь додаткове фінансування. В цьому ключі я скажу, що якщо збалансувати державний і місцевий бюджет, можливо, міжнародну технічну допомогу і донорський бюджет, то це не так страшно виглядає. Це перше. По-друге, цю програму не обов'язково реалізовувати в 2021 році. Її можна планом реалізації розтягнути як мінімум на 3, а то на 5 років. Аліна Боровик, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».